У Миколаєві двоє чоловіків, погрожуючи гранатою, пограбували один з гральних закладів міста. У Миколаївській науково-педагогічній бібліотеці відбулась презентація фотовиставки «Слави посідай. Катарсис». В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго ранку. У Миколаєві двоє чоловіків, погрожуючи гранатою, пограбували один з гральних закладів міста. Пограбування сталося вчора ввечері в Корабельному районі на розі проспекту Богоявленського та вулиці Металургів. Двоє чоловіків у балаклавах зайшли до грального закладу. Погрожуючи гранатою, змусили працівника закладу лягти на підлогу. В цей час забрали гроші і втекли. Сергій – чоловік, якому погрожували гранатою. Говорити прізвище та показувати обличчя на камеру відмовився. Розповів про події минулого вечора. Спочатку подумав, що це друзі вирішили так пожартувати. Зайшли люди. Одного в руці була граната. Я так і не зрозумів, що він казав, але другий забіжав, мене вдарив. Я подумав, що друзі просто пошутили. Я почав виходити з моєї каси, і в мене ударили. І от тоді я зрозумів, що це не воно, не друзі. Я упав, в мене ударили, і от пішло. Чоловік викликав поліцію. Забрали з каси 3 тисячі гривень. Наразі порушено кримінальне провадження за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України. Розбій, що передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років. Правоохоронці розшукують чоловіків та звертаються до громадян з проханням, до тих, хто володіє будь-яку інформацію корисною для слідства, звертатися за номером телефону 102. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській науково-педагогічній бібліотеці відбулась презентація фотовиставки «Слави посідай. Катарсис». На світлинах зображені клієнти одного з реабілітаційних центрів Миколаївщини. 36 світлин. На них люди без постійного місця проживання, нарко- та алкозалежні. Люди, які опинилися в складних життєвих умовах. Мені було абсолютно неважко працювати з цією категорією людей, тому що я, в принципі, така ж, як і вони. Я вважаю, що в кожній людині є як крила Янгола, так і риси демона. Тому я повністю зливалася з цим колективом і отримувала велике задоволення. Робота над створенням експозиції тривала 2 місяці. Фотозйомка відбулась безпосередньо в реабілітаційному центрі. Основна маса задоволені, їм сподобалось. Вони відчули себе якимись зірками, мабуть, не знаю. Їм це сподобалось – взяти участь в чомусь, в чому вони ще не брали участь, в чомусь, в чому вони себе ще не пробували. Багато з них, вони звикли до такого життя, до життя у сміттєвого бака або ще десь там. А тут раптом мене фотографують, я буду якимось там зіркою. І їм це сподобалось так. Можна сказати, звіздою, і їм це понравилось, так. Клієнти центру зображені на різних локаціях, у різних ситуаціях, засняті за різними справами. Більшість світлин – непостановочні. Я знаходжусь у себе в кімнаті, в центрі реабілітації, в своїй кімнаті. І під час того, як посідай, Слава відпочивала, тобто пила чай там, займалася фотоапаратом, налаштовувала, вона зробила цю світлину, я сам не знав. Це для мене здивування, що вона тут. Ну от так. Вік та стать учасників фотосесії – різниця. Чесно кажучи, не надто віриться ось так, як взагалі мало віриться у щось в цьому суспільстві, що щось вийде з цього. І тому, коли ми побачили все це сьогодні, то трішки так в шоці, що дійсно це дивовижно, це велика робота. Вона велику роботу зробила і для нас, і для суспільства. Тому що суспільство має знати, що ми такі. Ми всі різні, але тим не менше, ми всі люди. Ми всі різні, але тим не менше, ми люди. Експозиція присвячена Дню захисту прав людини, який відзначають 10 грудня. Експонуватиметься вона до 6 січня. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Зараз я передаю слово студії «Нового дня». Наступний випуск новин дивіться о 8:00. Побачимось.